Це все призведе до зміни політичного керівництва Російської Федерації. Такі процеси вже запущені і вони вже рухаються в цьому напрямі. Do you mean a coup is already happening in Russia? Так, рух в цьому напрямку вже розпочався, і його вже неможливо зупинити. Єдине, що я можу сказати, що ми абсолютно це підтверджуємо. Він знаходиться в досить негарному психоемоційному та фізіологічному стані. Він дуже сильно хворий. У нього одночасно у нього кілька значних захворювань, одне з яких це є рак.